Діалоги тіней. Тернопільський журналіст Тарас Бурак презентував свою першу збірку. Сюди увійшло більше 60 віршів, які чоловік написав у різний період свого життя. У рядках Тарас відображає власні почуття та переживання, філософські думки і спостереження про навколишній світ. Тут найстарший вірш в цій збірці, який написаний у 2008 році. І називається «Якби ти у мене була». Ну, я не планував видавати збірку, в мене просто зробили зі мною, організували мій творчу зустріч зі мною в просвіті Наталя Чорна, там є проект, книга, яка пишеться. Згодом близькі Тараса почали підтримувати його у виданні збірки. Чи тут є штрих-код? Відсканувавши, можна перейти на мій YouTube-канал, де я озвучую ці всі вірші, де воно все змонтоване, гарненьке, чудовеньке, послухати можна. Тарас зізнається, почав писати свої перші вірші приблизно ще 20 років тому. Тепер час на творчість знаходить дорогою на роботу. Просто музика на вуха, а йду і пишу. Я просто пішки добираюся на роботу, мені там годину часу йти, то я встигаю це написати, трошки там піднімаю голову, щоб в когось не вступнутися, не зайти в когось. І так пишу. Останні 2 роки основою віршів Тараса часто стають розповіді рідного брата з фронту. Сьогодні захисник воює на запорізькому напрямку. Мій брат по секрету колись розказав, що в полі не чути сигналів тривог. Там байдуже ворогу їв ти чи спав, там довга розмова, іскуй діалог. Мій брат таємниці про страх береже, не хоче ходити цивільним в тилу. Поранення, травми лікує чарівне драже, пігулку таку вимотали одну. Частину виручених коштів із продажу книг Тарас перерахує на потреби підрозділу, де служить його брат.